40 років – це було місцем, де з'являлося на світ нове життя, поки армія країни-агресорки все не обірвала. 29 грудня Росія здійснила масовану атаку на Дніпро. Серед цілей терористи обрали пологовий будинок. У момент атаки у будівлі були немовлята, породілі і персонал. Всі вижили завдяки укриттю. Сьогодні вже у зруйнованому пологовому будинку акушери та медсестри розбирають завали і свято вірять, що колись там знову буде лунати дитячий голос. Вуглені стіни – це відділення новонароджених. Воно розташоване на першому поверсі пологового будинку, куди поцілила російська ракета 29 грудня. Від інкубаторів для немовлят залишився лише обгорілий метал. Боксіровані, да, були палати. А це згоріло, це підставка? Чи... Це, да, було медичне тут обладнання. Чи важко дивитися на це все? Та, я, звісно. Я з 91-го року працюю з 1 квітня, а роддом відкрили 2 квітня. Поруч з відділенням новонароджених – палати для породіль. В одній із кімнат досі стоять троянди, як символ радості, яка тут панувала до російської атаки. Її поздоровляли. Вона вже народила? Да. Вона була з маличою, з чоловіком. Тільки коли почалась тривога, ми ж їх всіх переводимо в укриття. В момент ракетного удару в укритті було 4 немовлят, породілі та ті, хто ще чекав на пологи, і 12 людей персоналу. У сховищі була і пані Валентина. Перший взрив був сильний, ну ми його не дуже, ну шатнулося все. Другий взрив, вже полетіли двері, це там, де ми знаходилися, і в прийомі ми бачили... що вже немає напроти палат, нічого. Було скомандовано швидко другу кімнату, всі вискочили. Пацієнти нині у безпеці, а персонал розгрібає завали, шукають вцілілі речі, обладнання та інструменти. Деяка апаратура, це ще те, що лампи, фототерапії, матрасики, це те, що з дитячого відділення. Те, що вціліло, ми переносимо в безпечне місце. У пологовому майже не залишилося вцілілих кімнат. На усіх 3 поверхах – руїни, стіни в тріщинах та осколках. Микола обходить кімнату за кімнатою, знімає розбиту техніку, вціліло, демонтує та виносить у сховок. Техніка, яка збереглась, яка можливо, що буде далі, якщо будемо відкривати, буде застосована, ми її складаємо в віддільний. Яка ціла. Тут вже 6-ту добу, говорить, приходить допомагати дружині. Вона у пологовому будинку працює акушером. Я пенсіонер і допомагаю своїй дружині, яка тут пропрацювала. Все своє время. Вона 43 роки працювала от в одному місці. Розбирають завали медики зі своїми родинами, бо кажуть, тепер їхня головна мета і мрія знову почути у цих стінах крики малюків. Напевно, це той відлик, коли змінилося життя всіх в цьому пологовому будинку, до і після. До цього це був будинок щастя, надії на майбутнє, а після цього розпачу, хвилювання, ненависті до тих, які до нас це направили. Тут дали нове життя тисяча маленьких дніпрян. Медики вірять, що колись знову прийматимуть тут пологи. Дуже бажаємо, дуже і надіємось на це, що все повернеться. Ну, не можу. З Дніпра з вірою в перемогу Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».